Вірш Лесі Українки. Вишеньки. Повискують черешеньки, листя зелененьким. Черешеньки ваблять очі діточкам миленьким. Дівчаточкою хип'яточко підерцем скачуть. Простягають оченята, та мало не плачуть. Як і плучно з'їсти, та високо лісти. Ой, ледь зігвати, та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі. Чого ж ви так високо вилися на гілі? Ой, того, ми так високо вилися на гілі. Якби згусили на зесеньку, чи то ж би не спіли?